Дякую сердечно, час спливає, у нас закінчилось. Майже закінчується час, але ми хочемо встигнути ще сьогодні заспівати вам дві пісні. Одну ми присвячуємо нашим друзям, білорусам, які тут сьогодні з нами. Дайте шуму білорусам! Ми всі білоруси сьогодні. В яких, як ви розумієте, ситуація абсолютно критична, але все одно їм вирішувати свою долю, як ми колись вирішували на Майдані в 2014 році. Білоруси, ми з вами, Лукашенко мудак, тут коню зрозуміло. Тримайтеся один одного і вчіть власну мову. Усі підняли, скільки можна. Чому я це завжди говорю? Ручки догори! Зараз буде хлопати мимо. І хлоп, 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 хлоп. Гриби свою милю, не думай про гроші, не слухай про гри. Півтисячі звілись висотні, втопилося ти, що живий, тільки голос закрив. Не все так погано, я Марії Хуана, брикетик удар, ходить у нас нові. А ти її не begрив, посміхаєшся з легким, бо маєш свій власний. Сила собі не треба свою пісню. Живи, так повісно, важке, ні до рука, ні до голови. Окей, проблеми будь завжди у темі і в темпі хорошому. Просто живи. Живи і люби, доки в тебе є сила, збирайся на долю, могутнім ключем, яка тебе хвиля, тепер не накрила, пиши свою книгу, вогневі вечем. Тобі говорили будь чемним і милим, тобі заспівали брат і права. Мовляв, заспокойся, не бийся, не бойся, але чого варті? Солодкі слова, ці люди із вати, живуть до зарплати, а може розплати, що їм не кажи. Їх легко купити, їх легко продати, вони ніби речі не мають душі. Забий на свободу, ти маєш природу, міцні ніби запах сирої трави. І кони у генах, і кров, що у венах, кричить, не здавайся, благай. Живи, живи і люби, доки в тебе є сила. Збирайся на долю, ключем, яка тебе хвиля, тепер не накрила. Пиши свою книгу, вогневі вечем. Слава Україні! Живи Білорусь! Живи і люби, поки в тебе є сила.